тут гинуть люди. Українські захисники про так званий режим тиші. Репортаж із Авдіївського плацдарму. Найкривавіший теракт в історії Франції. У Парижі почався судовий процес щодо нападу джихадистів 15-го року. Із користю для довкілля. Столичні митці виготовили інтерактивну скульптуру кита з переробленого пластику. Це на годинниках. Час поговорити про головні новини станом на тепер. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. В Умані горів гуртожиток Національного університету садівництва. В результаті пожежі семеро студентів опинились на лікарняних ліжках. Спалахнуло на першому поверсі чотириповерхової будівлі. Щоб не дати вогню поширитися, пожежникам довелося евакуювати всіх мешканців гуртожитку, зрізати грати на вікнах та розбити шибки. За півгодини полум'я загасили, причину пожежі встановлюють. Український армієць зазнав вогнепального поранення на сході минулої доби. Його стан задовільний, повідомляють у штабі ООС. Поблизу Залізного, Водяного і Новолуганського ворог обстріляв позиції ЗСУ з гранатометів, а неподалік Зайцевого застосував стрілецьку зброю. Зафіксовано 7 порушень режиму тиші. Окрім того, біля Катеринівки супротивник дистанційно замінував територію протипіхотними мінами. Більше про ситуацію на передовій у сюжеті Ігоря Левенка. Бувало, що і днем, і вечором. І 3 години бувало, що вони безперервно з мінометів обстрілювали. А так тишина. Ну і як тут без іронії, коли йдеться про режим тиші, а ворог як не дотримувався його, так і надалі порушує всі угоди. Армійці кажуть, жодної доби цілковитої тиші тут не було. З ДШК. Тільки що було пару разів прострілів. А так в основному, ну, під утро буває, що з міномета стріляють. Передова в районі Авдіївки, і солдати вже буденно відповідають. Так, тут гинуть люди. Скрізь на позиціях меморіальні знаки полеглим українським захисникам. Молоді хлопці, більшість загинули від снайперських куль. Останній віддав життя у квітні. Владислав Мороз, йому було 23. Виходить, отак десь по поясу влазив і наблюдав за ними. І там десь і снайпер його зняв. Це Максим, десантник. Йому 25. Та вже 5 років хлопець б'ється за Україну. Сам родом із містечка Мирноград, що на Донеччині. Із сумом розповідає, що найменше 5 його однокласників стали на бік ворога. Підняли зброю проти нього і України. І виходить так, що одних вже нет живих, одні там же сидять в тюрмі у них. От так от. У них було таке видіння об цьому всьому. От і отримали. А Максим тепер за плечима має досвід запеклих боїв. Каже, побаченого і пережитого на фронті вистачить на цілу книжку. Вийде чималенька. От тільки закінчення своїх мемуарів солдат хоче написати в Донецьку. Ну, взагалі, я хочу тут, чесно, пройти ще парадом в Донецьке. Тому що, ну, Донецьк – це рідний город, грубо говоря. І всі вихідні там, і пройти парадом по ньому, зайти на той же самий «Металург» Донецьк. Це мій любимий клуб був. Ми за нього боліли раніше. Не що раз за «Металург» Донецький. От зайти на стадіон, посмотреть, який стадіон там. І все це буде, Максим не сумнівається, бо ж добре знає, яку розруху та поневіряння принесла у Донецьк війна. Половину шахт, ж тут, які були, їх повирізали на метал вже. Металургічні заводи, які були, їх повирізали на метал, все в Росію. Із Донецької області Ігор Левенок, Вадим Ревун, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Хворих більше. Майже 2800 нових інфікувань ковідом за попередню добу в Україні. Найвища статистика заражень у Києві, на Харківщині, Запоріжжі та на Буковині. У шпиталі напередодні понад 1000 хворих, 60 пацієнтів померли від ускладнень. Від початку вакцинальної кампанії проти коронавірусу імунізували понад 9 мільйонів 780 тисяч українців. Більше як 4 мільйони з них отримали 2 дози вакцини. Семеро українців, які потрапили в ДТП неподалік Любліна, у лікарні в стані середньої тяжкості. Двох з них прооперували. Нагадаю, мікроавтобус, у якому їхали наші співвітчизники, врізався у вантажівку. Водій не постраждав. Експертиза встановила, що він був тверезий.
У Києві затримали 55-річного іноземця, який перебував у міжнародному розшуку. У Нацполіції встановили, він причетний до збуту наркотиків і відмивання коштів на території країн Євросоюзу. Там його засудили до 10 років ув'язнення. Проте зловмисник втік до України і жив за підробними документами неподалік столиці. Під час трусу в його будинку виявили нарколабораторію, посіви конопель та майже півсотні пакетів із готовим товаром. Правоохоронці встановлюють всі обставини справи. У Рівному з лікарні виписали жінку, на яку тиждень тому напали двоє підлітків братів-близнюків. У поліції злочин розслідують за статтею хуліганство. Постраждалу ця кваліфікація обурила. Мовляв, це був замах на її життя. Що сталося того дня, з'ясовували мої колеги. Якщо б хотіли вбити, вони б, мабуть, спереді почали б мене. Ольгу Пічугіну щойно виписали з лікарні. От тут вот левий апарат, три на живих. І ось тут позвоночник один. Жінка вперше після нападу наважилася розповісти журналістам свою історію. Каже, того дня вона саме завела дитину до дитсадка і повернулася додому. До її будинку залишилося зо 20 метрів, коли на зустріч їй вийшли два хлопці. І от вони порівнялися зі мною, парень один ударив мене сюди, в це плечо, плечом толкнув, а другий почав наносити удар. То цей парень мене двома ножами різав, це видно на відео дуже чітко. Момент нападу зафіксували камери спостереження. Тож нападників швидко розшукала поліція. За однією з версій слідства, підлітки пішли на злочин під впливом жорстоких комп'ютерних ігор. Судом було обрано міру запобіжного заходу одному з неповнолітніх, якому попередньо було оголошено про підозру в даному злочині, у вигляді цілодобового домашнього арешту із застосуванням електронного засобу контролю. Другий хлопець проходить у справі як свідок. Як виявилося, нападники живуть із постраждалою в одному під'їзді. Раніше, каже жінка, з хлопцями знайома не була. Тепер боїться повертатися додому. Ні, я їх не бачила ні разу. На мій взгляд, должен бути арест. Ребенок должен посидеть в одиночестве, подумать над своим поведением, переломать себя от тяги к этим компьютерам. Ми намагалися поспілкуватися з батьками хлопців. І хоча близнюки під домашнім арештом, двері нам ніхто не відчинив. Адвокат також на дзвінки не відповів. Сусіди випадком у будинку шоковані. Двоє завжди мене ходять, але агресії ніякого, нічого такого зовні не було замітно. Якщо їм це все зійде з рук, ніякого покарання за цим не послідує, то вони можуть відчути все дозволеність. Сусіди кажуть, сім'я благополучна, батьки – медики. Обурює те, що виводять співучасника, виводять в статус свідка. Це перше. Друге, це вже, значить, буде не групове, а індивідуальне. Потім зараз скажуть, що це помутнення розуму. Одному з братів загрожує від 3 до 7 років за ґратами. У поліції злочин розслідують за статтею хуліганства. Постраждала певна, це був замах на її життя. Каже, вимагатиме, аби кваліфікацію справи змінили. На час слідства вона переїхала до сусіднього міста. Попереду в неї тривала реабілітація. Глущенко Марина, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер». Приватний цвинтар на городі. На околиці Львова на ділянках садового кооперативу директор кладовища поховав понад 300 людей. Мовляв, місця на цвинтарі вже не було. Тепер, коли представники кооперативу свої ділянки приватизували, то разом із землею отримали чужі могили. Більше розкажуть наші кореспонденти. Мікрорайон Львова – Рясне, комунальний цвинтар. Майже 30 років тому 67 людей отримали поруч із ним по 6 соток землі. Ділянки засадили деревами та ягодами, а 3 роки тому почали приватизацію землі. Розділили, геодезиста викликали, поставили кілки. Допоки люди збирали документи, щоб приватизувати ділянки, директор кладовища дозволив тут захоронення. За останні 3 роки з'явилося понад 300 могил, кажуть члени кооперативу. У 19-му році почалися масові поховання. Тут почалися масові поховання. І під час пандемії у 20-му році ми зупиняли це, звертаючись в органи місцевого самоврядування. Але, на жаль, це не було зупинено. Щоб зупинити поховання, члени кооперативу навіть дорогу сюди кілька разів перекопували. Ці траншеї були вириті членами кооперативу для зупинення дальшого насування кладовища на земельні ділянки. Але це вже неодноразово було вириті, ті траншеї. Вони були знищені технікою. Документи на власність представники кооперативу отримали лише цього року. Частина з них свої ділянки приватизували уже разом із могилами. Приватизація прийшла 25.08.2021 року, а поховано вже було в квітні.
Ховав людей на цих ділянках, бо на цвинтарі давно немає місць, каже директор кладовища. Втім, жодних документів на право користування цією землею від Львівської міськради він не отримував, тож діяв на власний розсуд. Одне місце тут коштувало 2500 гривень. Що тепер робити із могилами, не знаю. Хто хоче, не викопує. Я не знаю, як далі приймати місце. То зайшло в тупік все. Тобто, розумієте, міська рада не мала би приватизовувати, було там, де вже могили хоча є. Якщо там далі захотів, хоч би могили відокремити. А як з могилами приватизувати можна? Це в цілій країні такого ніде немає. Що робити із приватизованими разом із землею могилами, не знають і в Львівській міськраді. Тут мають відреагувати правоохоронні органи, і я думаю, що відповідно до їх реакції, скажімо, будуть виявлені ці факти, так, і потім в рамках чинного законодавства будуть вчинятися дії. У поліції через приватний цвинтар відкрили кримінальне провадження. За фактом незаконного зайняття земельної ділянки триває досудове розслідування. Максимальне покарання передбачене санкцією статті – арешт на строк до 6 місяців. Тепер справу з приватним цвинтарем має вирішити суд. Галина Кушко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львів. Небайдужі українці зібрали третину грошей, необхідних на відновлення костелу Святого Миколая, який горів 3 вересня. А представники католицької громади столиці звернулися до президента із проханням повернути храм їм і пообіцяли його відремонтувати. Хто проти і чому, дізнавався Руслан Сміщук. Ось агнець Божий, що бере гріхи світу. Ось так зараз відбувається служба в костелі Святого Миколая. Точніше, біля нього. На відновлення пошкодженої під час пожежі будівлі потрібно щонайменше 75 мільйонів гривень. Наразі є майже 6 мільйонів пожертв від бізнесу. Ще до 20 мільйонів зібрали небайдужі українці. Решту додадуть із держбюджету. Попередньо припускають, відновлення храму розпочнуть із середини жовтня. Пожежа не тільки знищила орган та пошкодила будівлю собору, а ще й роздмухала старе протистояння за костел. Ми починали 30 років тому молитися на дворі і вернулися до цього самого моменту. Сьогодні представники католицької громади звернулися до президента і урядовців з проханням віддати будівлю їм. Адже ця вишукана споруда була побудована на початку 20-го століття коштом католиків Києва. І вже понад 30 років віряни та клерики намагаються її повернути. У програмі відбудови зазначено окремим пунктом заміну органу. А це означає бажання Міністерства культури вкотре заморозити питання повернення храму та зробити передання неможливим знову на цілі десятиліття, поки Україна нарешті не досягне статуту правової держави. Я закликаю до вас, пане президенте, посприяти процесові повернення справедливості щодо парафії та храму. У такому разі без концертного майданчика залишиться національний будинок органної та камерної музики. Радянська влада перетворила культову споруду на концертний зал. І іншого місця немає. Тож керівництво будинку не готове поступитися костелам і пропонує католикам трохи зачекати. Має бути збудований будинок музики в місті Києві. Виділені кошти на це вже певні, наскільки я знаю. Є постанова Кабінету міністрів України про створення будинку музики. Передбачалося, що він буде створений до 2023 року. Туди переходить Національний будинок органної камерної музики України. Після цього переїзду ця будівля залишається у користуванні католицької громади. Але у власності держави, тому що це національна пам'ятка архітектури національного значення. Представники ж католицької громади наголошують, якщо собор передадуть у їхню власність, вони обіцяють повністю відновити споруду власним коштом. Руслан Смещук, Сергій Мясоєдов, новини, телеканал «Інтер». У Парижі розпочинається суд над причетними до терактів 2015 року. У межах безпрецедентного процесу на лаві підсудних 20 людей. Їх підозрюють у пособництві джихадистам, які вчинили найкривавіший теракт в історії Франції. Під час нападу на 6 барів і ресторанів, концертний зал «Батаклан» та стадіон загинуло близько 130 людей. Сотні були поранені. Відповідальність за злочин взяла на себе Ісламська держава. Судове засідання триватиме 9 місяців. У ньому візьмуть участь близько 1800 позивачів та понад 300 адвокатів. Більшість обвинувачених загрожує довічне ув'язнення. В день початку суду поліція перебуває у стані підвищеної готовності. Вулиці навколо Палацу правосуддя будуть перекриті.
Потужний землетрус сколихнув Мексику. Загинула щонайменше одна людина. Підземні поштовхи магнітудою 7 відчували і в столиці країни, і у віддалених регіонах. Попри все, серйозних руйнувань не сталося. В Акапулько каміння з гір пошкодило будівлі, автомобілі, подавило дерева, засипало дороги. Стихія ударила вночі, перелякані мешканці повибігали з будинків і нині побоюються повертатися до своїх домівок. Жителі Сальвадору протестують проти біткоїнів. Латиноамериканська країна першою у світі оголосила про визнання криптовалюти офіційним платіжним засобом. Мешканці обурені тим, як влада підготувала інфраструктуру для користування цифровими грошима. Адже запропонований для цього мобільний додаток не працює, також багато хто побоюється втратити заощадження через нестабільність курсу. Натомість прихильники цифрової валюти стверджують, це нагода інвестувати та багатіти навіть простим мешканцям бідної країни. До слова, після оголошення Сальвадору про легалізацію біткоїна, його курс підскочив, однак уже за кілька годин обвалився на 10%. Черговий скандал у британській монаршій родині. Спадкоємцю престола принцеві Чарльзу загрожує поліційне розслідування. Як виявилося, він вручив орден Британської імперії саудівському шейхові після того, як той добряче потрусив гаманцем. Куди пішли гроші та хто влаштував оборудку, розповість Світлана Чернецька з Лондона. У тому, що принц Чарльз опинився в центрі скандалу, винен один із його найвідданіших помічників. Майкл Фосет прислуговує його високості вже 3 десятиліття. Останні 3 роки він очолював заснований принцем благодійний фонд. До рук журналістів потрапив лист, у якому Фосет обіцяє допомогти саудівському шейху з отриманням громадянства та найвизначнішого ордена Британської імперії. У світлі постійної та нещодавної щедрості його світлості шейха Марея Мубарака Бен Махфуза я радий конфіденційно підтвердити, що ми готові та раді підтримати і зробити свій внесок до подання заяви про отримання громадянства. Із листа видно, що на таку прихильність саудівський мільярдер заслужив завдяки важкому гаманцю. Шейх переказав 1,5 мільярда фунтів благодійному фонду принца Чарльза. Але вся сума пожертви пішла не на освітні чи просвітницькі проєкти, а на ремонт 2 шотландських замків – Мей та Дамфріс Хаус. Обидва є офіційними резиденціями принца Вельського. Це дуже серйозне обвинувачення, яке повинна розслідувати поліція згідно з актом щодо запобігання зловживанням нагородами. Крім цього, має розслідуватися вся процедура, як принц Чарльз збирає гроші на благодійність. Офіційно ім'я принца Чарльза ніде не фігурує. І дуже ймовірно, що він навіть і не здогадувався про аферу або не хотів ставити зайвих запитань, щоби не зупинити потік грошей. Помічник принца вже подав у відставку, щоправда, лише тимчасово на час внутрішнього розслідування. І це аж ніяк не перший скандал у кар'єрі Фосета. На посаді особистого помічника Чарльза йому довелося відійти від справ після звинувачень у цькуванні підлеглих. А вдруге це сталося після гучного скандалу з перепродажем подарунків, які принцеві не подобалися. Але ніщо не похитнуло їхньої дружби, і Фосет продовжував працювати на його високість. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». Четвірка альпіністів голіруч підкорила хмарочос у французькому діловому кварталі «Ля Дефанс». Очолив квартет відчайдухів «Людина-павук» Ален Робер. Сходження на майже 200-метрову будівлю присвятили французькій легенді кіно Жану Полю Бельмондо. Також синхронним підйомом висловили незгоду з паспортами здоров'я. Їх альпіністи називають «наступом на базові свободи». Після підйому скелелазів уже традиційно ненадовго затримала поліція. У Кувейті взялися зачищати найбільше звалище автомобільної гуми у світі. Там відкрили завод для її перероблення, і тепер саме туди звозять усі шини. Що виходить з уживаних покришок – дивімося. Залишити шини від автівки просто посеред пустелі. Саме так у Кувейті позбавляються старої автомобільної гуми. Через це в країні утворилося найбільше звалище шин у світі. Там їх нарахували понад 42 мільйони.
Однак тамтешня влада таки звернула увагу на проблему та почала працювати над її розв'язанням. У Кувейті наприкінці січня поблизу кордону із Саудівською Аравією збудували перший в країні завод із перероблення шин. Нині туди зі звалища транспортують гуму. За цих півроку ми перевезли 25 мільйонів шин. Це трохи більше, ніж половина від усієї кількості. Весь процес забезпечує уряд країни. Потужності підприємства дозволяють переробити 3 мільйони гуми за рік. Згодом вторсировину використовують для виробництва гумового покриття. Цей завод справді допомагає довкіллю. Ми вже почали експортувати велику кількість гумового покриття до різних країн. Його широко використовують для облаштування дитячих майданчиків та подвір'їв біля приватних будинків. Натомість у Кувейті вже працюють над відкриттям нових таких заводів. Зокрема, представники влади зазначають, хочуть стати світовим центром із перероблення шин. У планах за допомогою спеціальної технології внаслідок переробки гуми виробляти пальне. Ми хочемо впровадити технологію піролізу. Завдяки цьому ми зможемо добувати сажистий вуглець і мазут. І саме з мазуту після додаткового перероблення ми отримуватимемо високоякісне диспальне. А сажистий вуглець використовуватимемо як сировину. І поки щодня зі звалища виїжджають понад 500 вантажівок зі старими шинами, в країні радіють. Кажуть, нарешті проблему з гумовим кладовищем почали розв'язувати. Бо під час пожеж, які на ньому час від часу трапляються, в повітря потрапляє величезна кількість отруйних речовин. Зокрема, бензол, арсен і діоксини. А це, на думку екологів, у разі сильного займання може призвести до екологічної катастрофи. Та тепер у Кувейті сподіваються, що справи підуть на краще. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». Спершу прибрати, а потім творити. Із таким гаслом взялися до справи столичні митці. Вони вирішили виготовити інтерактивну скульптуру величезного кита, яка не лише стане цікавою фотолокацією для киян, а ще й матиме користь для довкілля. В чому унікальність інсталяції, знає Тарас Полипець. Цей 12-метровий каркас-скелет кита. Щоправда, не справжнього, а інтерактивної скульптури. Сотні киян допомагали автору проєкту збирати сировину для арт-об'єкту. Бо матеріал аж занадто нетиповий – сміття. Це у нас перероблений пластик, саме той, який ми збирали кришечки. Ми сортували по кольорам. І от так як у кита є частинка та, яка біла знизу, то один колір у нас прям просто білий. І таких фрагментів для скульптури виготовили близько тисячі. Непотріб збирали на толоках у Києві. Сортували, пластик відправляли до Одеси. Звідти перероблений повертали до столиці. На все пішло півроку. І ось нарешті фінальний етап проєкту. Є там фактично розроблена 3D-модель. І потім по цій 3D-моделі вона розкладається. І ми знаємо, там, який трикутничок де. Знаємо його форму, завантажуємо програми, які фрезерують. Також там підкладаємо так, щоб більше трикутничків помістились на одному листі. Ставимо, воно це все фрезерується. І потім, як конструктор, ми все це збираємо тут на локації. Арт-об'єкт не лише милуватиме око киян. Він має і практичне призначення. І всередині у нас інтерактивна підсвітка, яка підключена до системи моніторингу забруднення повітря. І, тобто вона буде показувати скульптуру сама. Який у нас стан навколишнього середовища, який у нас стан повітря. Якщо вона буде моргати там, червоним, то ми будемо розуміти, що щось не те коїться, тому що кити червоні не повинні бути. А якщо буде така повільна, блакитна, зелена, біла такого плану, там, то це все добре, скажімо. Інсталяцію встановлюють на столичній ВДНГ. І не випадково. Історично тут був величезний кіт. Трошки, мабуть, більше, ніж цей. Він стояв просто перед павільйоном «Дари моря». Кит повертається на ВДНГ, але вже переосмислений. Зв'язок з екологічністю, про те, що треба берегти світ навколо нас, для того, щоб зберегти себе як вид на цій планеті. Мета проєкту – посилити екосвідомість українців. Монтаж київського кита обіцяють завершити до кінця наступного тижня. Тоді і планують офіційне відкриття. Тарас Полипець, Василь Дендін, новини телеканалу «Інтер».
Легендарна червона скрипка Страдіварі напередодні зазвучала в Харкові. Власниця інструмента, американка Елізабет Піткерн, зіграла разом із молодіжним оркестром «Слобожанське просто небо» біля станції метро. Це була репетиція перед концертом. Елізабет приїздить до Харкова вже втретє. Скрипку Страдіварі 30 років тому їй подарував дідусь на 16-річчя. У місті скрипальку супроводжує поліція, адже вартість інструмента майже 15 мільйонів доларів. Із 16 років я живу із цією скрипкою і їжджу з нею по всьому світу. Коли моя кар'єра завершиться, я продам інструмент, а всі кошти спрямую на доброчинність школам і університетам США. Мені звичніше грати на такій скрипці, звичайно, в залі. Там розкриваються всі її звукові особливості. Виступати просто небо для мене теж не проблема. Єдине, на сонці скрипку тримати довго не бажано, адже їй понад 300 років. І поки що у мене все. Наступна наша зустріч буде о 17:40. Залишайтеся з Інтером і гарного вам дня.